Мешканців Києва та області, а також Чернігівщини, Черкащини та Житомирщини, просять терміново скоротити споживання електроенергії. З таким закликом до громадян звернулися «Укренерго». У заяві йдеться, що через швидке збільшення рівня споживання електроенергії в центральних областях диспетчерський центр Укренерго вимушений ввести тимчасове контрольоване обмеження в цьому регіоні. Зменшення споживання електроенергії допоможе знизити навантаження на електромережі та дасть енергетикам час для ремонту пошкодженого терористичними атаками обладнання. Нагадаємо, міністр Герман Галущенко повідомив, що Росія з минулого тижня завдала близько 300 ударів по енергомережі України. Щоб подолати наслідки по всій країні, необхідно знизити споживання електроенергії на 20%.